просто наголошую, що ви зрозуміли нашу позицію. Ну і круглий стіл до моменту, коли бандити, умовно кажучи, це бандити, які бійські, не наказані. Тому для нас це принципова позиція, і ідея діалогу круглого столу, вона актуальна, але можлива тільки до тих умов, про які ми сказали. Дякую. Це також не було. Там туди, хто відбути, не туди. Всі, хто не приймає, що вже